Ну обернись уже, ну звезда идет задом. Добрий ну, день. Слухайте, я так волнувалася, але я хочу сказати, що все пройшло таке на вищому рівні. І хочу вам сказати, що це тільки начало всього. Скоро буде новий проект, нова задумка. Да, говориться, прямо з гордості це говорить. Так що, любі мої друзі, все тільки було. Я волнувалася, я хвилювалася, для мене це було все. Ну так як вони зустріли нас, правда, я не ожидала, да, Борисівна? Угу. Я вам чесно кажу, ми взагалі не ожидали, як нас зустріли. Ми зайшли, нас обнімають, нас зустрічають. Правда, це дуже круто. Звісно, коли почалися камери, я вліла, горіла. У мене я хотіла. Ну хочу вам подякувати за те, що ви в мене є. Я хочу вам подякувати за підтримку, яка в мене є, тому що ви для мене дуже велика підтримка, ви для мене дуже поддержка велика. І хочу вам сказати, що давайте подумайте, який може бути зараз проект з участям Світулі. Подумайте, що Світульки запропонували і що воно буде. Значить так. Поки нічого не говорю, давайте, поки ми їдемо до рідного дому, ви знаєте, в гостях хорошо, а вдома лучше. Їдемо до рідного дому, до любимого привоза, Боже, до того адреналіна. Я всіх дуже люблю, обнімаю, правда. Хорошого дня всім бажаю. Що ти сказав? Денег на сумку нема? Чую це. Я ж вам кажу, я стихійне бедствие. Їхала, капці порвалися. Приїхав їздити худух, зашпотилася ногою, чуть не впала. Ну, практично впала. Сумка порвалася. Так, я вже переділася. Але як вам цей костюмчик, дівчатки мої? А я йшла. Додому вже їду, все, вже йду додому. Ви знаєте, правда, везде хорошо. Дома є дома. Боже, привоз, скучила за привозом, Борисовна? Звісно. Я теж. Крик, гам, шум, да? Привоз є привоз. Спокійствие – це не наша життя. Ні. Ні, ну подождіть. Ну подождіть. Ну подождіть. То ли ще буде. Борисовна, відео дано? Робили в ліфті. Ну, що тут хороше зеркало, у нас видно. Так, дівулечки. Нажав уже? Та ні. Я так боюся ліфта, чесно, ліфта боюся. Що таке? Що ми хотіли? В смислі ми хотіли? Приїхали. Даже... Борисовна, ти починаєш теж не виконувати. Все. Сумка порвата. На голові байдуженько. Та байдужі. Ну, я хочу сказати, що ми байдужі. Українські жінки байдужі, так? Да? Борисовна, ти що, це закрите поміщення? Так боюся закрито. Ми їдемо? Бусі, я з тобою. Та що ж ми один етаж стоїмо часто? Дві. Виявці, приїхали вже? Ні, ну, представляєте? Ні. Борисовна, ти що, успокоїся, давай нажимай. Диви. Що таке? Слухайте, вона мене лякає, вона мене починає лякати. Так що, мої красотулечки, рідулечки. Чай, камера не реагує. На камеру не реагує, зато на нас вона реагує. Хальосенькі, так? Да? Байдуженькі такі дівчатка українські. Байдужі, так, да, дівчатки мої? Борисовна, що з тобою? Та я не на то, ти теж нажимаю. А, ми нажимаємо те саме, що стоїмо, нормально. Ну, вибачте, у нас вдома такого немає, у нас немає ліфта. Ти кажеш, стихійний біт, я ще віце не падала. Ще стучка. Добрий ранок, Ірина Михайловна. Добрий ранок. Як вам телебачення? Добре. А мені сніли гарно. Ой, звісно, ви спали. А ми теж. Любі наші друзі, ну давайте кава, мотиляємо ножками. Все одно 1 плюс 2 рубрика кава. Так, да, 1 плюс 2 все одно рубрика кава з вами. Так що, дорогесенькі наші, чашку котею, я сьогодні з вами всіма поп'ю. І ще навернуся один раз у піку. Ні, я сьогодні точно буду. Дуже-дуже гарно вийде. А це щось гарненьке, так? Да? Гарненьке? Дуже. Хальосненько, а зараз напиш в коментарі, подожди, Михайловна, подожди, зараз напиш така я. А цей костюмчик, знаєте, що я трошки поправив, бо ця рука трошки мене обтягнула, а ця свободніша. А може таке бути? Мені Борисовна каже, ти бачите, дяко, що я вділа, що? А що, якщо мене, де мені своє плаття вдіну тоді? Я ж предлагала. Ну я була в армії. Слухайте, оця рука в мене більше, тут то не натягнула, тут то натягнула. Ну і що? А я такого зроблю, таку страхую. Ти качала більше, мабуть, біцепс. Ну я ж українська жінка. Так що, любі, значить, п'ємо каву, їдемо додому. Світа, це я. А це ти. А це я. Ну, вдруг завтра не вспомниш, знаєш. Так, любі мої, добрий день. Ще раз вам добрий день. 11:26 ми вже будемо виїжджати потихесенько до рідного дому. Ви знаєте, скрізь хорошо приймають, але вдома є вдома, да? Додому. Боже мій, ви знаєте, от вроді би тільки вчора приїхали, от тільки вчора приїхали, вже треба уїжджати. Ви знаєте, в Києві так холодно, утром йшов дощ, потім сонце. Зараз такий вітер, чесно, такий сильний-сильний вітер. Ну, а мене він не знесе, тому що я жіночка крупна, така апетитна. Так що, любі мої друзі, ви знаєте, утром йшов дощик, він нас зустрічав. Коли ми вийшли на вулицю, висвітилось сонечко, тому що сонечко, ярке сонечко, світле сонечко, приїхало в прекрасний Київ, привезли їм сонечко. Ну, зараз ми будемо уїжджати, а зараз накрапає такий дощик. Погода плаче за нами, Київ, не плач. Ми скоро повернемось, не плач за нами. Любі мої друзі, я вам всім бажаю прекрасного настрою,
Я дійсно вас всіх дуже люблю, обнімаю, несмотря ні на що, ви мої самі любимі, тому що без плохого теж не хорошо, ви розумієте. Подожди, правильно сказала?